Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я зараз знаходжуся в Колумбії і сьогодні хочу показати вам дещо цікаве. Ми збираємося на екскурсію фруктовим маркетом. Тобто це буде справжній локальний фруктовий маркет. Маракуджа. Смачне і солодке. Ви можете в мене спитати, ну що в цьому цікавого? Ви вже були і в Таїланді, і подорожуєте по Латинській Америці. Думаю, що це для вас не дуже цікаво. І, можливо, ви будете праві, але це фрукти, які ростуть саме у Колумбії. Плюс це буде локальний гайд, він тут вирос, народився, і буде цікаво послухати з його точки зору, як місцевого жителя. Не можу сказати, що ми задоволені готелем, тому що тут дуже-дуже дивні правила. Ніхто не прибирав нашу кімнату 2 дні. І я сьогодні спитала, вони такі, добре, ми поприбираємо. Дуже дивно. Потім, що ще? Немає праски і немає фену для сушіння волосся. Я вчора прийшла, запитала, вони мені сказали, що перенесіть ваш паспорт як залог. В сенсі, я тут у вас 4 дні живу і... У вас є всі мої контактні дані, у вас є моя кредитна картка, тому що вона підв'язана під бронювання. І ви просите ще й віддати свій паспорт за фен, але ж ви знаєте, що взагалі утримування паспорту – це незаконно. Ну, чоловік такий, окей, дав своє водійське посвідчення, каже, це не їх правила, звичайно, що правила вирішує адміністрація, але це дивно, я такого ніде ще не бачила. Зустріли нашу групу, дуже класний гід, дуже приємний. Бронювали ми цю екскурсію на Guru Walking, там дуже багато безкоштовних турів. Ну, як безкоштовних? Ви, звичайно, повинні гіду залишати чайові. Ну, приблизно це завжди, десь $10 треба залишати гіду, щоб віддячити йому за його роботу. Звичайно, якщо вам сподобалося. А ось так виглядає автобуси. Транспорт з Медельіні. Не знаю, скільки, правда, коштує, ніде не написана ціна. Ми вирушаємо зараз до одного з найбільших маркетів в цьому місті. Можна по дорозі купити якусь вкусняшку. Тут дуже багато продають. Знаєте, як на кожному базарі поруч є якийсь фастфуд. Вон яєшенку смажать. Виглядає все дуже чистенько, достатньо. Ой, якісь фрукти вже, дивіться, авокадо. Розмір, звичайно, дуже великий. Он ще якісь фрукти. Зараз нам гід буде все розповідати і показувати. Можливо, щось для себе новеньке дізнаємося. Підходимо в цей фруктовий маркет. Насправді тут не тільки фрукти, тут є все, що завгодно. Є риба, є м'ясо. О, вже зайшли, дивіться. In Latin America, that in Spanish, or well, most part of Latin America, we call them maracuja. Maracuja. The name of maracuja is original from Brazil, from the indigenous of Brazil. Зараз будемо пробувати маракуджа гулупа. Сорт маракуї, який росте тільки в Колумбії. Ось так виглядає. Цей вид маракуї дуже смачний і солодкий. І тут нам наш гід Хуліо розповідає, що з нього колумбійці роблять і морозиво, і коктейлі, і джеми різноманітні. Smoothies, cocktails, micheladas.
І це вже звичайна маракуя, яку можна знайти будь-де і в Таїланді, і в будь-якій країні Латинської Америки. Зараз там так скаже, як йому. Саур. Та була солодка. Зараз спробую. Дуже кисла. Та була солодша. Tomate, sí, tomato. Люло. Tomato. Фрукт називається люло. Tomato is from South America. Lulo. In Lulo. South America, you can find Thank you. 10,000 types of tomatoes. See, people think that tomato and potato is from Europe. No, it's from South America. Цей фрукт належить до родини пасльонових, тобто є родичем томатів. До речі, самі томати також походять з Латинської Америки, а вже потім їх завезли до Європи. За смаком люльо дуже незвичний. Мій чоловік сказав, що це щось середнє між ківі та помідором. Такий кисло-солодкий фрукт. А це фрукт ноні. Він росте в тропіках, зокрема в Колумбії, і має дуже різкий, неприємний запах. Через це його навіть називають сирним фруктом. Попри це, ноні вважають корисним для імунітету і загального зміцнення організму. Найчастіше його п'ють у вигляді соку. Смак дуже сильний, насичений. Гід каже, що якщо вам не сподобається, то просто не їжте. Спробуйте, але не їжте. It's like blue cheese. It's blue cheese. No, I make video. Коштує $10 1 кілограм. Я не змогла спробувати, пахне. Там так каже, як дідуся, якогось, який накупається носки. Там так спробувала, я не змогла. Дуже насичений запах. Навіть не знаю, з чим порівняти. Якось, знаєте, синій сир з пліснявою. Щось таке, але ще хуже. Джува? Оджува. Оджува. Goldenberry. Goldenberry. Like this? Oh, thank you. Yeah. Okay. Yeah. Thank you. This fruit is very common in the Caribbean islands, Central America, and Colombia and Venezuela. It's a fruit that have different names around this continent. In Colombia, the name is mamoncillo. Mamoncillo. But in Venezuela and Dominican Republic is mamon. In Puerto Rico is quenepas, and the country who speak English and French, quenep. Don't eat the seed. Because the king was Spain, Philip, El Rey Felipe. Yeah. Vietnam, Laos, Cambodia was controlled by the Bangladesh, Birmania, Sri Lanka. So they bring a lot of fruits from Southeast of Asia to America because we have a very similar weather. Так, ми можемо називати їх мамей або сапоте костеньо. Сапоте з узбережжя, сапоте костеньо. Це сезонний фрукт. У нас немає цього фрукта цілий рік. Він дуже дорогий, тому що ми повинні привозити його вантажівками з Картахени. Вантажівка, яка приїхала з Картахени до Медельїна, займає від 20 до 25 годин. Тому що в Колумбії сьогодні немає поїздів через війну. Поїзд зник. Є попередження? Добре. Ні. Не моє улюблене. Наче трохи прісний. Вау, виглядає так красиво. Це щось на зразок папаї. Виглядає. Це схоже, але не з тієї ж родини. Це родина фруктів, яка називається сапоти. Дуже поширені на узбережжі, на Карибських островах, таких як Пуерто-Рико. Костеньо. Фрукт називається костеньо. Там так зараз буде пробувати. Pumpkin. Каже, тиква. Пампкін. Yeah, totally pumpkin. З сільської місцевості до міст. Колумбія є другою країною з найбільшою внутрішньою міграцією на планеті. Першою є Афганістан. Тому це дуже сумно, тому що наші фермери тепер живуть у містах. Райони, такі як Комуна 30, Манріке, Кастілья, це люди, які прийшли з сільської місцевості, тікаючи від війни. І саме тому сьогодні ці фрукти дорожчі на нашій території. Багато фруктів, які ми маємо сьогодні на ринку, приїхали з Еквадору, тому що Еквадор має дуже схожу територію. Різниця в тому, що в Еквадорі немає воєн, як у нас.
small mango. Mango sugar. Mango sugar. Mango de azúcar. Sugar mango. Oh, It's small, but it's very sweet. because the other is also mango. But different kinds, yeah? 3,000 mangoes each season. В Колумбії And in our більше ніж country it's 500 every видів month. манго. І це маленьке таке манго називається цукрове манго. М? Дуже схоже на тайське манго. Дуже смачне і солодке. Thank you. Beautiful. Mangoes how do we do bones? Mango ayuda para los huesos. Кисному манго вообще. І звичайне манго, таке, як є в Таїланді. Дуже також смачне, солодке, але інший вид. Тому в Колумбії ми робимо з них смузі. Дуже поширено на Карибських островах. А назва іспанською анон. Ustedes no le ha llegado mangostino. No, mangostino no se tenía. ¿Sabes quién tenía ayer? Poquitito, Xiomara. Надилла. Ви можете знайти її в Центральній Америці та Південній Америці, але водночас ви можете знайти її в Африці, як у Руанді, Південній Африці, на Канарських островах або Мадейрі. Але на цьому континенті це сезон. Те ж саме відбувається в Мексиці. That is a good one. They need to be heavy. For example. Heavy. Se ve todo bonita. Esta está bien. Mira cómo se siente. Está buena. La mía es, vamos a ver, esperemos que salga. Ah, si no se la cambia. Ah, no, it's good. Oh, well done. It's sweet. How is this? Це рамбунтан, такий ми їли вже в Таїланді, я вам показувала. Спробуємо, який він на смак в Колумбії. Дуже солодкий, дуже смачно. Окей. Назва цього фрукта англійською. Драконів фрукт, але іспанською пітая. Пітая. Люди думають, що цей фрукт з Азії, але він походить з Мексики. Це кактус. Це дрегонфрут, але насправді називається пітая тут. Вона родом з Мексики, тому що це плоди кактуса. En español es dragon fruit. The yellow one is more common in Brazil. Дуже солодка. Ще тут дуже багато клітковини. Взагалі 2 фрукти, які потрібно їсти кожного дня, якщо є можливість, звичайно. В Україні такої можливості немає. Це папая і ось така підтахая. Дуже багато клітковини. Дуже смачно. Гуава. Яблучко гуави. Солодка. Як на смак, як огірок. Зараз подивимося реакцію нашої групи. Я люблю гуаву. Тільки тут такі, знаєте, маленькі кісточки. Треба дуже обережно їсти. Я ось такі ягідки, аграс. Збирають їх в джунглях Амазонії. Дуже вони такі кисленькі. А також є, я думаю, що це така єжевичка. У нас також така є. Дивіться, яке величезне авокадо. В порівнянні вон моя рука і авокадо. Ще є ось такі різні. Дуже великий маркет, дуже великий вибір, дуже все свіже. І ми зараз вирушаємо до іншого магазинчику, не знаю куди. Ми майже, я думаю, вже все спробували. Також ось дивіться плоди кактуса, клубничка, полуничка, авокадо дуже різні, маніака,
Пам'ятаєте, я вам казала, вон плантани, такі бананчики, маніака, фрукт, овоч, корніплід Латинської Америки. Різні види авокадо. Я, до речі, ось такого і не бачила ніколи. Ага, мука з маніаки, мед. Взагалі дуже все чисто виглядає, дуже гарно. Ой, а що це таке? Дивіться. Якісь рожеві грибочки. And зараз будемо пробувати якусь гуаву. Гуава джус. Роблять з цього фрукту, тобто це така гуава, але, мабуть, інший вид. Рінодзея. Ага. Дивіться, натуральний протеїн. This is mean guava without chemicals, you know? It means they don't use... You can share. Yeah, we will share, no problem. Yeah, thank you. Ми робимо соки з них, і цей сік має прізвисько бабусин сік. El jugo de abuela. Це правда, що так, це правда, що деякі колумбійці його ненавидять. Бабусин сік. Мені він подобається. У нас є два різні типи. Лікування. Звичайне і сильне. Це регуляр. I think we tried somewhere this fruit, baby, remember? Срі томата називається цей фрукт. Срі томат. Три томата. This is a fruit that you grow either juice or the fruit of the pores, because it's a fruit that grows everywhere. It's a tomato. Смачно. It's a tomato that Смачно. grows in За trees. смаком вони дуже схожі на томати, насправді. Inside blackberry. Блекбері, да, там так каже, і всередині ягідки. And Medellin, Colombia. Ah, really? It's the Sí. most crowded city? And this is from the World Economic Forum. No, it's a joke, it's not, it's not me who say that. Каже, що от Меделін займає третє місце в світі найбільше crowded city. А ще ви бачили такі маленькі томати. І звичайно, що взагалі мій найулюбленіший фрукт – це такі малесенькі In the бананчики. Caribbean islands they call them guineos. Дуже because обожнюю they bring їх. from Guinea, Дуже Africa. смачні, солодкі. Є також інжир і є, до речі, тут фейхоа. Ви знаєте, що фейхоа взагалі з Латинської Америки, з Колумбії. І в Україну також його привозять з Колумбії. Ви тільки подивіться, скільки видів авокадо. Центральна Америка та північ Південної Америки. Назва авокадо не походить з іспанської. Оце так. Ви бачили такий розмір авокадо? Я ніколи не бачила. Клас! Дали сіль нам, дали спробувати авокадо. Виглядає дуже смачно. Взагалі, в Латинській Америці дуже багато видів авокадо, і вони всі дуже смачні, але дуже різні. Треба знати, як вибирати. Все, ми вже вийшли з ринку, зараз чекаємо таксі. У нас є 2 годинки, щоб десь пообідати. Хоча, якщо чесно, я взагалі не голодна. Але треба десь перечекати 2,5 години, тому що у нас буде вже наступний тур. А який він буде, вже подивитися у наступному відео. А я дуже вам дякую за те, що подивилися моє відео. Буду дуже вдячна за вподобайку, за коментар, також за підписку. Це дійсно допомагає просуванню каналу. А я бажаю вам всього найкращого.